В ефірі телеканал УТР інформаційний випуск «Пульси» і найближчі півгодини. За омпроводу я, Наталія Шкруба. Вітаю. Більше як півстоліття коледж Київського національного університету технологій та дизайну готує профільних фахівців у галузі перукарського мистецтва, дизайнерів одягу та стилю, художнього фотографування. Студенти цього закладу є учасниками та призерами багатьох регіональних та всеукраїнських конкурсів. Із ними спілкувалася наша Ірина Тищенко. Понад півстоліття. Цей коледж готує перукарів, дизайнерів одягу та стилю, а також спеціалістів цифрової та аналогової фотографії. Щороку заклад випускає майже 1000 профільних фахівців. Згодом вони стають відомими українськими дизайнерами, фотографами та стилістами. Наша задача – це розширити, поглибити, створити атмосферу закоханості студента в свою професію. І це, мабуть, головне, що є. 75% наших спеціальності і 75% студентів – це є студенти мистецького спрямування. Тому дизайн-освіта, вона є дуже цікава, вона дуже є напружена і разом з тим вона дуже розвиваюча. Викладачі коледжу, кандидати наук, викладачі вищих категорій, а також відмінники освіти. Практично щомісяця тут влаштовують майстер-класи з відомими людьми. Цього березня запросили поділитися досвідом фотографів, які багато років працюють у гарячих точках. В навчальному закладі є творчі студії, є творчі лабораторії, є майстерні за професійним спрямуванням, проведення майстерів класів. І я дуже вдячна викладачам за таке розуміння, за таку співпрацю. І от на протязі цих 3 днів ми мали можливість бачити, слухати, спілкуватися з такими видатними людьми, як Ігор Костін, Володимир Фалін, Єфрем Лукацький. Це люди, які пройшли неймовірно в такий, не те, що важкий, я би сказала, величний шлях у художній фотографії. Студенти коледжу розповідають, такі майстер-класи дуже важливі, адже досвід інших людей допомагає відкрити багато секретів фотографії, які вони до не знали, а також досягти світового визнання у своїй професії. Больше всего люблю портреты снимать. Не от каждого человека можно слышать столько полезного для себя. Как бы мы тоже ж фотографы, и нам интересно, что другие фотографы видели. Плюс они бывали в горячих точках, снимали для известных журналов. Найбільше я люблю фотографувати – це пейзажі. Якби в мене вони ліпше виходять. І мені більше це до душі. А технології, ну, якби нас навчають навіть робити, ну, проявляти плівку, ну, дуже багато знань нам дають, які нам допоможуть. Вони співпрацюють з дуже видатними режисерами і фотографами, ну, які вже мають світове ім'я. І самі ці фотографи, які проводили нам майстер-клас, вони вже також мають світове визнання. Цього року коледж започаткував добру традицію. Студенти допомагають столичним дитячим будинкам. Щоб зібрати гроші, влаштували фотосушку. Частину коштів витратять на рамки для світлин. В них вкладуть свої найкращі знімки і подарують вихованцям сиротинця. Світлинами прикрасять і студентську їдальню. Зараз майбутні фотографи готуються до своєї першої виставки «Київ і кияни» в Українському домі. Ірина Тищенко, Максим Расамахін. Новини УТР.